Вітаю вас, учні віртуальної школи «Ранок». У мене за вікном вже другий день поспіль іде дощ, і голова зовсім не хоче думати. Я думаю, що і вам уже трішки піднабридло сидіти вдома і дивитися у сумне дощове віконечко. Давайте зробимо вправу, яка допоможе нам зосередитися на майбутньому уроці математики. Нам потрібен вказівник і великі пальчики. Давайте зробимо вправу, яка носить назву «Ковпак для мислення». Для цього візьмемо вушка свої вгорі, вушну раковинку, так, щоб великий пальчик був на тильній стороні, а вказівник – на верхній стороні вушної раковинки. І м'якенькими рухами притискаємо вушну раковинку до горілки, спускаючись вниз до мочки вуха. Повторимо цю вправу ще раз. І можна повторити 3-4 рази. Вона стимулює кровообіг у нашій голівці і дозволяє нам зосередитися. Дякую. Беремо, будь ласка, зошит з математики, навчальний для 4 класу, або звичайний зошит клітиночку, і сідаємо працювати. Допоможуть нам сьогодні винаходи людства. Отже, мої хороші, під час розв'язування задач на час ми з вами зробимо деякі відкриття і обов'язково згадаємо деякі цікаві винаходи. А почнемо ми працювати з порівняння іменованих чисел. Давайте пригадаємо, для того, щоб порівняти числа, треба спочатку виразити їх в однакових одиницях вимірювання. Тому потрібно знайти 5 шостих від години для того, щоб порівняти з 55 хвилинами. 5 шостих від години – це 50 хвилин. Ви знаєте вже добре, як знайти дріб від числа. Порівнюємо і маємо ось такий результат. Отже, 5 шостих години менше за 55 хвилин. А так як у нас співпадають перший і другий числові значення, і ми можемо стверджувати, що і в наступному виразі буде такий же знак, бо ми знаємо, що в хвилині 60 секунд, як в годині 60 хвилин. Другий стовпчик обчисліть, будь ласка, самостійно і виконайте потім перевірку. Для виконання зупиняйте відео, а якщо ви вже встигли зробити, як я говорила, можете перевіряти одразу. Перевіряємо. І наступний знак ось такий. Дякую, ви були справжні молодці. І я вас знайомлю з першим дитячим винаходом. Він не з перший в історії, але перший в нашому році. Це винахід 13-річного британця Лоренса Рока. Він здогадався поєднати звичайний двірний дзвінок з дзвінком на телефон. Отже, якщо хтось приходить до вас додому, коли вас там немає, цей дзвінок дверний дзвонить у вас в телефоні, і ви можете відповідати тому, хто до вас прийшов, навіть тоді, коли вас вдома немає. А ми працюємо далі. Виконайте арифметичні дії над іменованими числами і перевірте, будь ласка, результат. Для того, щоб до 5 років 7 місяців відняти 3 роки 11 місяців, ми записуємо їх в стовпчик, пам'ятаючи, що під роками ми пишемо роки, під місяцями – місяці. Для виконання цієї дії пригадаємо співвідношення, скільки місяців в одному році. І виконаємо дію віднімання. Перевіряємо. Для перевірки використовуємо дію додавання. І пам'ятаємо, що 4 роки 19 місяців – з 19 місяців можна виділити ще один цілий рік, отже відповідь буде ось такою. Вираз виконано вірно. Перевіркою ми підтвердили, що зменшувано 5 років 7 місяців. Далі попрацюйте, будь ласка, самостійно. Для цього зупиніть відео, а потім знову запустите для перевірки. Готові перевіряти? Працюємо. При додаванні маємо такий результат.
перевіряємо, пам'ятаючи, і отримуємо другий доданок. Виконуємо, перевіряємо далі. Дякую за вашу увагу. А у нас з вами винахід 15-річного американця Честера Грінвуда. Ви думали, ваші хутрові навушнички – це сучасний виріб? Ні, їм уже понад 150 років. Будучи 15-річним, цей хлопець дуже полюбляв кататися на кобзанах. Але весь час спадала шапка. І тоді він взяв два металевих обручі і попросив бабусю пришити навушнички. Таким чином він придумав наші улюблені хутрові навушники. А ми з вами зараз трішечки дамо відпочинок нашим очам. Працюємо далі. Давайте пояснимо з вами короткий запис задачі і розв'яжемо її, скориставшись підказкою. Туристичний теплохід відбув у рейс 24 серпня об 11 годині ранку, а повернувся 26 серпня о 7 годині вечора. Скільки часу тривав рейс? Для запису умови, короткої умови задачі давайте скористаємося табличкою. Дата початку події – це 24 серпня, 11 година ранку. А дата закінчення події – це 26 серпня, 7 година вечора. Нам потрібно дізнатися тривалість цієї події. Скільки саме часу тривав рейс? Почекайте. А ось і наше перше відкриття. Нам з вами в задачі дана дата початку події. А ми вміємо працювати лише з інтервалом часу. Значить, потрібно дату початку події перевести в інтервал часу. Вказати, який інтервал часу відповідає цій даті. Для цього потрібно вияснити, скільки днів від початку місяця вже пройшло і скільки годин від початку доби вже пройшло.
Дата 24 серпня. Отже, від початку місяця пройшло 23 доби. 11 година ранку. Отже, від початку доби пройшло 11 годин. Таким чином, інтервал часу 23 доби, 11 годин відповідає даті початку події. Визначаємо інтервал часу, який відповідає даті закінчення події. Дата 26 серпня. Отже, від початку місяця пройшло 25 діб. Сьома година вечора вказує на те, що від початку доби пройшло 19 годин. Маємо такий інтервал часу – 25 діб, 19 годин. Для розв'язання нам потрібно від інтервалу часу закінчення події відняти інтервал часу початку події, виконати цю дію самостійно, а потім, будь ласка, лише перевірте результат. Відповідь також бажано записати самостійно. Зупиняйте відео і працюйте. Я впевнена, що всі ви були розумнички і отримали такий результат. 2 години, 2 доби, 8 годин тривав рейс теплохода. А у нас з вами на черзі ще один винахід. Ви помітили, що всі винаходи, з якими я вас сьогодні знайомлю, це винаходи дітей. І один з таких дітей – 15-річний українець Валентин Фричка. Він вже зараз доросліший, але свій винахід – папір з опалого листя. Винайшов тоді, коли йому було 15 років. Він ще навчався у школі. А зараз це один з студентів, який свій винахід втілив у життя. І папір з опалого листя вже виробляється в Україні. А нам з вами, по-моєму, пора відпочити. Ваша улюблена гра теж винахід. Соку бачи бачи, соку віра ві. Соку бачи, соку віра, соку бачи віра. Чудово! Продовжуємо працювати. Ось іще один винахід, яким користується абсолютно все людство. 25 грудня 1741 року шведський учений Андерс Тесі винайшов шкалу вимірювання температури. Скільки ж часу людство користується винаходом Тесія? Отже, нам знову потрібна табличка. Дата початку події, тривалість події і дата закінчення події. Нагадую, ми записуємо дату, а працювати будемо з інтервалом часу. Отже, дата початку події – 25 грудня 1741 року. Дата закінчення події – сьогоднішнє, 8 травня 2020. Хоча маю таку повну впевненість, що цим винаходом людство буде користуватися ще дуже-дуже-дуже довго. І так нам потрібно дізнатися тривалість цієї події. Отже, спочатку визначаємо інтервал часу. 1741 рік. Отже, від початку події вже 1740 років до цього часу пройшло. 25 грудня. Грудень – 12 місяць. 11 місяців вже пройшло. 25 число вказує на те, що пройшло 24 доби. Маємо такий
інтервал часу 1740 років, 11 місяців і 24 доби. Дати закінчення події виражаємо інтервалом часу. Скільки ж часу минуло? Пройшло 2019 повних років, травень 5 місяць року, отже пройшло 4 місяці, 8 травня, отже пройшло 7 повних діб. Маємо такий числовий проміжок часу. 2019 років, 4 місяці, 7 діб. Виконуємо потрібну дію для розв'язання самостійно, записуємо відповідь, а потім перевіряємо. Успіху! Готові перевіряти? Працюємо! Для віднімання пригадали співвідношення і отримали такий результат. А ось він і винахід шведського вченого Цельсія. Це шкала вимірювання температури, де 0 – температура танення льоду. Українці прославилися своїми винаходами на весь світ, і деякі з них навіть занесені в книгу рекордів Гіннеса. А з деякими я вас зараз познайомлю. Звичайна газова лампа колись була новацією. Вона створена львівськими аптекарями Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом у 1853 році в аптеці під Золотою зіркою. Одночасно з лампою був винайдений і новий спосіб отримання газу шляхом дистиляції і очищення нафти. Винахідником вертольоту є київський авіаконструктор, який емігрував до США, Ігор Сікорський. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. Перший вертоліт піднявся в небо в 1939 році. Тепер іменем Сікорського хочуть назвати аеропорт Київ. Поштовий індекс – це теж український винахід. У 1932 році в Харкові була створена унікальна система маркування листів, яка дозволила в кілька разів пришвидшити їхню обробку. Після Другої світової війни цю систему почали використовувати в багатьох країнах світу. Також у Харкові було винайдено спосіб, як зробити аналіз крові без самої крові. Вчений Анатолій Малихін зробив прилад, як датчиків якого прикріпляються на певні ділянки тіла людини, після чого на екран комп'ютера виводиться 131 показник здоров'я. Тепер цей метод активно використовується медиками в Китаї, Саудівській Аравії, Німеччині, Єгипті та Мексиці. І нарешті мало хто знає, що прообраз компакт-диска теж винайдено в Україні. Зробив це аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров ще наприкінці 1960-х років. Щоправда, розробка призначалася зовсім не для прослуховування музики, а слугувала як носій для суперелектронної обчислювальної машини. Утім, згодом компакт-диски також стали основним мобільним носієм інформації для комп'ютерів, лише не так давно поступившись місцем флешка. Відкривайте світ навколо себе, будьте винахідливими, виконуйте завдання на сайті Learning Apps і повертайтеся до уроків у віртуальну школу РАН. До зустрічі!